Наш експерт Тетяна Добруєна, ну, і відстежує, і працює з багатьма політиками в нашій країні. От те, що ми говорили з Віктором Рибаченко, найактуальніше таке питання – блокада, яка відкрила очі багатьом на те, що крадуть, і крадуть дуже сильно. Військовий стан, про який почали говорити чомусь. Ну і відволікаючи маневри наших політиків від того, що відбувається з цими удавками, все на Путіна будемо валити, Тетяна. Насправді валити на Путіна не можна все життя. Ви знаєте, що саме цікаве, що навіть там літописи, які турецькі, вони писали там таке, ну, було таке вираз, що українських воїнів перемогти в бою неможливо, але можна дуже підкупити їхніх керівників. І, на жаль, ми бачимо цю тенденцію, вона ніяк, ми через неї переступити не можемо. З приводу того, блокада, війна, заробляння коштів. Ну, мені здається, що вже, мабуть, тільки ледачі. Не зрозумів за ці 3 роки, що насправді відбувається. Я думаю, що прекрасно українці розуміють, хто що розпочав війну, для чого, і хто на ній заробляє кошти. Ну, як показують, в принципі, певні факти, можуть спонукати до такого висновку, що такі кошти заробляються. Підрахували мільярди доларів. Насправді, приказ каже, взагалі у вас тут в студії, каже, кому війна, кому мати рідна. От, а те, що військові, звичайно, встали в такий ва-банк, тому що, вибачте, ну, їх можна зрозуміти, держава жодним чином їм не допомагає. Тобто, в принципі, оці всі якісь картинки, про які розповідають, що те купили, все купили, насправді, в принципі, якщо поїхати на фронт, то можна побачити, що армія виживає завдяки там волонтерам і певним багатим людям, які, ну, розуміють ситуацію, допомагають. Якщо командири якихось підрозділів можуть вирвати, як то кажуть, то це є. Але насправді такого системного державного підтримання немає. І ми бачимо вже на поодинокі випадки, коли наших військових просто-напросто зраджували вище військове керівництво. Да, я думаю, досі ще не проведено розборки цього ж Іловайська, і Дебальцево, і Савур-Могила. Все це лишається так. Насправді, ви знаєте, тут єдина, що сила може бути на стороні тільки військових. Я не думаю, що цивільні буде якимось поштовхом для підняття якихось народних мас. Тим паче ми можемо зараз подивитися, доволі така обстановка, інфантильна. Тобто всі, скоріше за все... Чекають, що хтось зробить. Так, що хтось зробить, і взагалі давайте зробимо вигляд, що, в принципі, проблема є, але, в принципі, якось вижимо, да? Там усі... Ну, тобто, оце біда. Тому тут питання більше до військових. Наскільки все-таки я вірю, що є військові, для яких поняття честь і гідність, і справедливість – це не пусті слова. І, звичайно, ці кроки щодо блокади абсолютно правильні, як на мою думку, і взагалі назрівали дуже давно. Те, що це не подобається владі, звичайно, це не подобається владі. І тому питання воєнного стану, як такого, скажімо, вони розглядають, я думаю, скоріше за все, як запасний варіант, якщо взагалі ситуація вийде з-під контролю. Тобто тут два таких позиції. Або тут вони хочуть людей прощупати, як народ буде реагувати, і прощупати взагалі політику. Ну, тобто, як от з НАТО нас, з референдумом про НАТО, як це є проба тестувати. Зараз збирають мітинг на 20-те число, революція ще не завершена. Ну, вибачте, якщо хтось глобально робить революцію, треба враховувати менталітет. Вже показав досвід, у нас революції відбуваються восени. Взимку, весною ніхто революції, такі народні масові, не буде проводити по багатьом національним етнічним причинам. Тому що вже починаються огороди, люди вже, весна – це сонячко, більше, знаєте, такий прилив позитивної буде енергії, а осінь – це вже все відпустили, все зробили, багато часу. Позачергові вибори на осінь можна планувати, як то кажуть, і вони вже готуються. Осінню, так, я не думаю, що весною, якщо буде все, в принципі, йти от в такому аморфному стані, то весени не буде. ЦВК лишається, Хендовський лишається, значить... Тобто, я думаю, що, скоріш за все, розпал таких дуже важливих політичних змін і криз прийде на кінець літа, десь на
осінь. Ну, а витримаємо ми, от, пересічні громадяни, з цими удавками, які нам накинули платіжками? Ну, просто ж це... Ну, ви знаєте, я дуже-дуже цікавлюсь наразі ідеологічними процесами, так, так, так. Які відбуваються, і як історично там в Римі проходили, в Німеччині, в Російській імперії. От непогано б нашим очільникам знати історію. От, добре. Ну, тобто, чому мене цікавить це питання? Тому що, насправді, в країні ніхто не займається ідеологією. А країна без ідеології неможлива, поки немає усвідомлення як концепції, наприклад. От, так що, до чого я веду? Витримаємо чи мені? Ви знаєте, Україна пішла... Оця криза, яка була, в принципі, в 2014 році, в 2013-му почалась, я все-таки думала, що ми якось, знаєте, є такий легенький варіант проходження кризи, а є варіант дуже такий важкий, коли ви по повній вигрібаєте все, що можна вигрібати. І потрапили ми в другий варіант. Так, да, ми потрапили в другий, тобто у мене вже немає сумнівів, що ми пройдемо по самому жорсткому варіанту. Витримає, я думаю, що ми витримаємо. На нашій землі стільки було пекла, стільки було болю, але все-таки історія показує, що Україна відроджується. Скільки у нас не було ворогів, а все одно там завдяки певним усиллям, певній долі ми виживаємо. І я думаю, що ми все-таки вийдемо на новий етап, коли все-таки, знаєте, пройдемо цю, знаєте, чим більше, коли тебе задавляють, ну ти вже колись ти прийдеш, так, скажеш ти ні. Розправляєшся. Да. Але от я, Таня, я думаю, що дійсно, я про чому говорю про ці от удавки? Людям створили вже колекторські служби, це знову загони тітушок, які офіційно з документами будуть знедолювати людей, виганяти їх житла, рекетом займатися, вони будуть озброєні, вони, держава готує, ну от, а те, що у нас буде комітет, чи як там буде пан Турчинов очолювати, протидії різним, так би мовити, от таким от протестам і все таке. Це ж знов-таки проти нас з вами, знов-таки, ви дивіться, екіпірована, підготовлена, так би мовити, озброєна міліція, поліція і Нацгвардія. На фронті такого немає. А, ну... Тут, знаєте, на кожну силу є протисила. Тобто, ну, і тут, по-перше, є військові. Ну, скажімо, звичайно, махати палкою дуже багато розуму не треба, то, а є більш стратегічні. Тому я все-таки не виключаю, що військові все-таки можуть стати на сторону народу. Ну, а по іншу сторону, ви знаєте, ну, можна планувати дуже багато, але насправді немає нічого страшнього, ніж мотивована людина. Якщо, в принципі, людині вже не буде що втрачати, то деякі люди можуть піти на вбивство. Тобто ті тітушки можуть, забравши у когось, можуть виявитись самі потім, ну, якби, в такому ж становищі. Тому тут те, що держава не піклується, те, що держава стала антисоціальною, ну, попередній гість тут розповідав, дуже погоджуюсь, ну, так не має бути. Це не наш характер, це не наша природа. Тобто, ну, і правильно, все стало бізнесом. Тобто бізнес, у нього є питання видатків і прибутків, все, і його більше нічого не цікавить. А держава – це не бізнес, тому що, правильно ви казали, є діти, є спорт, є пенсіонери. Є наука. Є наука, культура. Яка, в принципі, можна вкладати туди постійно кошти, а наукових досліджень, ну, якби результатів не буде. І це не є погано, ви просто фінансуєте. Фундаментальна наука, її треба розвивати. І це ж інтелект суспільства. Так, як, до речі, нарешті ми на 3 роки одержали план розвитку оборонного комплексу. А де раніше були всі ці забаганки і все це? Вже можна було підняти його і підняти, в принципі, робочих місць, скільки б з'явилося. І інтелект нації, це ж завжди ВПК рухав не лише військо вперед, а й науку. Ну, це ви правильно кажете, в принципі, військові ці всі ж, дослідження, вони дуже дають великий поштовх в розвитку промисловості. Ну, звичайно, тобто, в принципі, ну, держава стала антисоціальна. Я думаю, що всьому є межа. І я не знаю, хто, зараз дуже важко точно спрогнозувати, хто саме зробить перший крок проти цієї держави. Ну, подивимось. Ну, дійсно, військові, серед них дуже багато вже справді молодих і здібних офіцерів, які зовсім по-іншому дивляться на розвиток наших Збройних сил. І це інформація з перших вуст, зустрічаюсь з такими, бачу цю молодь. Талановиту дійсно і молодь, яким вже за 30 вже є військовий досвід. Це дуже і дуже важливо. Також інженери, конструктори, яким треба дати можливість розвивати те, що у нас називається військовим промисловим комплексом.
«Укроборонпром» – це організація закрита, і там корупційних схем дуже багато. Ну от, хоча б виступ про те, що танки, ці треба оплот продавати за кордон і одержати гроші за них, а Т-64 модернізувати, ну це теж гроші вкладати, але вони ж горять, як свічки там на фронті. Ну, є різні такі варіанти, і буде відкритість у нас колись в тому, ну, повністю не треба, але хто контролюватиме? Комітети Верховної Ради, а в комітетах ті, хто зацікавлений в цій корупції. Ну, ви знаєте, Верховну Раду взагалі б я не розглядала, як зовсім будь-який важель вплив в цю політичну ситуацію. Хоча вона у нас вже на першому місці. Настільки себе дискредитувала, що я, це треба просто навіть уявити. Було важко в 2014 році, що вони до такого просто скатяться. Вони вже просто відчуваються в її кінець. Ви бачите, що навіть на засідання ходить 20 чоловік. Це фантастика. Це жаль Парубія і його роль як спікера, коли він вмовляє прийти, з'явитися, залишити вони там. Вони взагалі, як чесно, дитячий садочок. Тобто от Парубій грає, починають мовляти, а коли вони ставлять питання по 45 разів на голосування до того, щоб отримати необхідну кількість голосів, ну, це такий просто репутаційний тягар на них лягає, і такі, в принципі, ну, мінус іде їм, а депутатам то взагалі. Тобто ми бачимо, до чого ми прийшли знову. Ми прийшли до того, що ми не вміємо вибирати владу. Тобто ми виходили з принципу в 2014 році, у нас були жертви, тобто ті, хто постраждав на Майдані, і було нові обличчя, і що багаті не будуть красти. Так, що вони наїлися, от випхали ми їх владу. І тепер маємо. І тепер ми маємо. Тобто питання не багата людина чи бідна. Питання не в тому, що він новий чи старий. І питання не в тому, чи він жертва. А насправді питання, в принципі, які пріоритети і цінності у людини. От. І я взагалі кажу, якщо насправді ми хочемо якогось незалежності, треба дивитися в тому напрямку, щоб громадяни хоча б мінімально, але фінансували політичні партії. Розумієте? Тобто оцей стереотип, який сидить з Радянського Союзу і ще, мабуть, з Російської імперії, що політика – це грязно. Ну, так це їм зручно казати, що не лізьте, ми будемо це брудо розбирати. І всі все, політика самі розберуться. От вони і розбираються, тільки люди добрі. Люди добрі. Газ по Конституції України, недр належить народові України, земля належить народові України. Тепер вони хочуть провести земельну реформу. Ну, це взагалі… Просто. За газ ми платимо, за стелю, як так залазимо. Земля не наша. Хлопцям, які повертаються з фронту, їм, ну, учасникам так званого АТО, їм вже і скільки проблем з цим виділено. Хоча наші агрохолдинги величезні, ці мільярдери, вони мають все. І землю виснажують посадками, скажімо, того ж ріпака, який не продукт, а тільки виснажує землю. Тут багато проблем, які знов-таки ми із Рибаченком говорили і приходимо до висновку, що кліптократично-олігархічна модель, вона себе вже знищує, але ніяк не може знищити. Ви бачите, Таню, когось свіжі сили є, але їх треба об'єднати. І не пропустять же ті угруповання, які називаються партіями, які в парламенті, їх до влади. Звичайно, будь-яка політика – це гроші. Тобто, давайте, от я хочу, щоб глядачі усвідомили, що будь-яка політична кампанія, вона не проходить безкоштовно. Це завжди якісь вкладення грошові, в залежності там мінімальні або максимальні. Тому питання, де людина взяла ці кошти. Насправді, якщо, скажу по практиці, дуже багато політиків, які, наприклад, дуже забезпечені, вони свої кошти в політичну виборчу кампанію вкладувати не хочуть, вони шукають інвесторів. Тобто, якщо люди почнуть ставити правильні питання, да, де ви взяли кошти, які у вас принципи, і як ви будете за них відповідати, тому що, типу, мені дали кошти, я ні за що не буду, ну, типу, все буде добре, ну, це просто брехня, це треба розуміти. Тобто, давайте вже чесно грати по правилам гри. Те, що молодь, вона є, вона визріває, але вона недостатньо ресурсу. Тому вони, як правило, його можуть брати з Західної Європи або Америки. Але гранти, гранти, але це гранти також паска, ви ж розумієте. Америка і Європа про нас спілкуватися не будуть. Їм навпаки вигідно, щоб ми були слабкою країною. Ми це зрозуміли вже давно, коли занепокоєння висловлюється і нічого більше. Ну, тобто Європа взагалі вже знахабніла. І від нас теж трошки втомилася.
Ну, я вам скажу так, от я спілкуюся з спеціалістами, які там по Європейському Союзу, вони кажуть, у нас своїх вже проблем достатньо. Тобто, оце ви це постійні ваші, там ми навіть не будемо, у нас там Британія виходить і так далі. Але Європа, в принципі, де особливо не маленьку роль відіграє Німеччина, бачите, що вони взагалі знахабніли. Значить, ліс кругляк давайте вирубайте. І ми чомусь землю продавайте. За ці 600 мізерний, це ж мізер для країни 600 мільйонів євро. Ні, це для країни, для 450 депутатів це якраз на вілухом вистачить. Да. Розумієте? Ну, тобто, давайте все розпродамо і все. Ну, тобто, я, знаєте, мабуть, я так передбачаю, буде де переломний етап. Коли, на жаль, Україну доведуть до взагалі збіднілості. Та вже ж ми ні. Ні, ще і це. І тоді з'являться люди просто таким шляхом еволюції, ну, вже ті, хто постійно ну, десь там щось підначують, десь клептократи, вони вже не зможуть, їм немає вже що брати, їм взагалі не буде цікаво. А прийдуть люди, які вміють будувати. Да? Тобто, і от тільки тоді, на жаль, да, ми пішли самим таким важким шляхом. Питання в тому, що ну, значить, будемо так рухатись. Молодь, звичайно, приєднується, але питання в тому, що молодь це кошти. Потрібен ще досвід, тому ну, замішати є багато дуже досвідчених політиків, чесних, нормальних, але їх, звичайно, треба, щоб і вони об'єднувалися. Свої амбіції треба кудись десь залишити, і ну, лідери потрібні, звичайно. Дійсно, і всі бачать, от ви вірно сказали, всі бачать в тих, хто зараз боронить нашу країну в воїнах, ну, не лише в них. Їм теж вони знаходяться в такому становищі, знаєте, дуже знаєте, такого, чому в них непросто. Більш психіка така вже бачила різне в цьому житті. Тобто в них більш вона така буде більш стабільна, тому що пересічному українцю, ви згадаєте, в принципі, події на Майдані 14-му році розстріли. Тобто, ну це психологічно важко пережити звичайному цивільній людині. У військових це ну у них трішки ну це люди з іншим менталітетом, але також треба поставити одне але. У нас країна дуже любить перешагати через демократія, нібито, а потім диктатура. Тому так. Навіть якщо будуть військові якимось чином прийдуть до влади, то треба розуміти, що це має бути певний період правління. Перехідний період, потім має бути влада віддана цивільним. Знаєте, з якого моменту почалась вже такий остаточний розпад Римської імперії? А ну на них почали на там різні племена з Німеччини йти, і вони дуже і в них був один там. Такий генерал, вони генералісами вибрали на один рік, який дуже вміло атакував, і ці племена від них відставали. Вони дуже настільки боялися цих племен, що вони його вибирали протягом 15 років. Кожен рік, в результаті він якби так вже владу забрав під свої руки. Взяв під себе. І коли ці племена по історичним певним подіям пішли в інший бік, він залишився при владі, а тепер вже римську еліту це не влаштовувало. І він для того, щоб зберегти свою владу, почав вбивати всіх політичних конкурентів, які, ну, які реально були конкурентами. От все, і тоді настільки це ну, пішло настільки, що взагалі Римська імперія взагалі ну, у нас розпалася. Просто прибирають або обливають грязюкою конкурентів. Ми це бачимо в боротьбі, скажімо, як на Тимошенко. Всі в усьому винна Тимошенко. Ну, корупція в усьому, абсолютно. І в здачі Криму, і ну, знайти, це у нас знаходять ворога, потужний політичний опонент, як би там не було ще. Так що, цивілізовано у нас зможуть якось дійти до того, щоб ці перевибори восени має бути щось. Ну, ну ви знаєте, мені здається, що Гройсман навпаки грає на боці Тимошенка. Насправді, от Тимошенка ну, піарить її, на прес-конференції заявила три прізвища: Порошенко, Гройсман, Парубій. Чітко три прізвища. Насправді Тимошенко, ну вона народний депутат, не багатий, не менше. Але Гройсман тим, що порекомендував її звернення, він навпаки її словам підняв рейтинг. Так. Якщо б це зробив Парубій, це було б цілком логічно. Тобто голова Верховної Ради, якого звинувачують, відповідає народному депутаті своєму колезі.
Ну, коли це коментує прем'єр-міністр країни, який не депутат, це набагато вища посада, набагато вищий авторитет. Ну, виконавця влади, на чолі він конструктор всіх, як би мовити, реформ і всіх справ. Так, і він починає входити в перепалку з Тимошенко. Так, він навпаки грає на її на руку. Тому що немає досвіду політики. Немає. Тобто, знаєте, такі роблять банальні піар-помилки, насправді, що ну, мене тут, нібито там і люди в командах освічені і професіонали. Нібито немає високопрофесійних команд. Все ж таки точково, може, ну, може, вони ж не всі дурники. Але в цілому це люди, які особисто віддані, які вміють прогнутися. Ну, це є. Да. Ну, насправді в тому, що Порошенка, він авторитарний стиль управління, і Гройсмана, тому тут може бути такий момент, коли піар-фахівець може казати, що вам би не варто це робити, я так вирішив, я так і роблю. Ну, якби це його політична кар'єра, він за це буде розплачуватись. Ну, насправді, говорити про Тимошенко, що вона мати корупції і що бідності, да, України. Ну, там, да, там. Так, вибачте мене, будь ласка, ну, якщо б Гройсман сказав, от дивіться, я кожному українцю, там, зі складів, ще тоді з Банку Росії, ой, СССР, видав по 200 доларів, а Тимошенко по 150 тоді. От я нічого собі, благодійник. Піклуюсь, да? Так. А коли на рахунку Тимошенко, ну всі вже пам'ятають, вона ж почала повертати вклади. По 1000 гривень кожній людині при курсі по 8 гривень за долар. Так, вона перекрила кисень їм всім з Нафтогазом України, посередників відбивати. І тоді навіть, мабуть, що пан Ющенко мав щось в цьому, тому що на неї так вони... Ну так, звичайно. Тобто зараз, що він війшов в перепалку, у нього немає аргументів дії. У Тимошенко є козир. Тобто я не бла-бла робила, я зробила конкретний крок. А що ви, шановний пане Володимиру, ви зробили? Тобто, ну, це взагалі така... Ну, вона дає школу. От при всьому відношенні, там, скажу, до неї якось. Але школу такого політика, який веде себе досить коректно і аргументовано. Значить, говорити, треба вміти, доводити свою правоту. Комусь подобається, комусь ні, але от є те, про що ми говоримо. Таких політиків в молодіжні об'єднання якісь, і їх досвідом, ділитися їм досвідом і виходити теж вперед. Ви знаєте, Юлія Володимирівна... З 2000-х років займається ораторським мистецтвом. Тобто, насправді, це не просто так, що вона встала. Ні, тобто, вона працює над собою. Ну, звичайно. І вона, ви зовсім правильно сказали, вона не ідеал. І, ну, треба теж розуміти, що не авторитарний стиль управління, в принципі, масами. Єдине, що я зараз бачу, ви знаєте, вона зараз, в неї якийсь такий імідж, вона притаїлась. Тобто, мені не зрозуміло її зовнішній імідж, тобто, це її... такі волоси трішки розтрьопані. Ну, от дійсно в засаді, щоб от трупи вже попливуть по річці повз неї цих своїх опонентів, тоді можна ну, вже тоді... і косу заплітати. Ага, а з ким от вона тоді прийде, ви розумієте? От в чому питання. Команди, так, да, команди а усіх політиків. Ой, у неї болюча тема – це команда. Її ж дуже багато разів зраджували. Кого не веде з собою, її зраджують. Чоловіки називаються, як то кажуть. Її зраджують. Тут насправді. І ця команда, яка наразі сформувалася, ну, це там дуже багато народного руху. Тобто, в принципі, коли вона сиділа в в'язниці. Ні, там є. Хороші, але, да, особистості. Ну, я ж не кажу, що да, вони. Да, да. Тобто, вони хороші, ну, там, багатьох людей, я знаю, поважаю, да? І навіть тут не питання в політичній. Тобто, в принципі, це люди, які там багато зараз костяк команди, які сформувалися, коли вона сиділа в'язниця. Ну, я не, тобто, ну, все одно, я не відчуваю за неї, знаєте, от якогось такого наразі потужного представництва, тобто, хто буде прем'єр-міністром, хто буде, кого можна на міністрів ставити, немає. Команди. Не можна поставити всю молодь, да? Тобто, з усією повагою. Ні, звичайно, ну, ні, тобто... в ніякому разі. Ми вже мали, так би мовити, прецеденти, коли дійсно, окрім критики, нічого, і це ми навіть на міжнародному рівні, дивіться, про Міністерство внутрішніх справ, все-таки, треба ж якісь тримати. Тобто, завжди в політику йшли люди досвідчені з багажем певних знань. Не без того, що молодь треба давати місця, молодь треба вчити, можна робити замами, ну там можна, ну, якимись ні, радниками вони, і так вони далі. Вони будуть виходити, да, на належний. Але в принципі, от поки я не бачу з її команди, кого вона за собою потягне на топ-менеджерів країни. Ну немає. Так взагалі я в інших, так би мовити, угруповання, які називаються партіями, я теж не бачу команд. Я коли виходить Народний фронт.
вони так, у них манера така, вони біля трибуни кучкуються, пан Бабах. Дивишся, ну образ такий у мене. Немає облич, немає навіть очей у людей. Така... Ну що це таке? Ну а там Народний фронт, ну це розумієте? Це вже щось нульове. Да, як же нульове? Вибачте мене, скільки у нього міністрів тут, в уряді. Да. Тобто, і коли кажуть, що це в очах да, народу нульове. І коли кажуть, Яценюк пішов з політики, люди добрі, куди він пішов з політики? У нього свої люди сидять в кабінеті міністрів. Коли він піде з політики, тоді його... Ключовий жодно... міністр Аваков у нього, який і Яценюком, по-моєму, керує. Ну, так насправді. Тут... Тобто, Яценюк є в політиці і так далі. Народний фронт, ну, це партія, ви пам'ятаєте, як це формувалося. Да. Тобто, це була, скажімо, така партія такого регіону, ну, теж оригінальна, ну, дуже структурована. Потім вони приєдналися в БЮТу, да. Потім вони від'єдналися, потім вони позбирали всіх, кого тільки можна. Там було 10 чоловік, якби, Костяка, потім вони туди всіх інших позатягували. Навіть чого, ви ж знаєте, вони ж не очікували, що вони в 2014 році наберуть такий великий відсоток підтримки у населення. І знаєте, якби по практиці завжди в список кандидатів народні депутати записують юристів для того, щоб можна було ходити на засідання ЦВК без будь-яких посвідчень, ну, тобто захищати інтереси партії. І вони ж, ну, це не тільки вони, будь-яка партія, там уже в непрохідних місцях записує звичайних юристів. І коли вони набирають такі проценти, я вам кажу, там люди, які звичайні юристи, вони ніколи в житті не очікували, що вони стануть народними депутатами. Але питання про те, що бути народним депутатом і відчувати себе народним депутатом – це дві різні різниці. Це точно, це точно. І от, Таню, я ще так наостанок скажу, що і завдяки от таким їх некваліфікованим добору команд, ми маємо зараз опоблок, який трьома колонами піде на вибори. І, ну, абсурд. Пан Рабінович вже глашатай всієї справедливості у нас в Україні. Ну, можна це там група Льовочкіна, Рабіновича, Бойка, і всі вони підуть і десь в яких регіонах будуть набирати голоси. Ну, я вам скажу, це, в принципі, ну, нормально, не може бути, щоб всі партії. Да? Тобто, будуть якась частина людей, які будуть підтримати їхні а-ля радянські традиції. Так. І я думаю, що це можна, ну, ще може років 10 протриматися. Да? Ну, це не значить, що треба допустити так, щоб вони зайняли найбільшу частину. Ні в якому разі. Ні в якому разі. Тобто питання вони тут... Вони ж кров цю спричинили. Да. Ну, тут ще Саакашвілі, який освітився, кричав, що він партію дуже робить, відкриває. Тепер він, буде, тепер да. він десь пропав. От. Ну, і Тимошенко залишається. А ви бачите, що Коломойський не дуже фінансує свою партію КРОП, тобто, ну, не можна сказати, що вона гіпер там активна. Але саме цікаве, тут з'являється Аграрна партія України, яка виступає за земельну реформу. І мене, ну, тобто, настільки заполонили центральні телеканали, я скажу відверто, що на центральні телеканали, в принципі, на будь-які телеканали, політику з якоюсь політичною пропагандою попасти нереально без коштів. Звичайно, тобто там яких йдуть, коштів? Там йдуть вливання, відкриті агрохолдингів. Ну, от, тобто, те, про що ми говорили, тобто, що фермерам малим тут і не снилося, і не буде місця в цій партії. І не буде. Ну, от, в принципі, тобто все. І БПП, Порошенка, ну, Порошенка вже бачить, що, в принципі, він якусь частину візьме, але тут в нього, я, ну, на місці його, якщо б я думаю, він наперед мислить, він би вже створив собі якусь паралельну партію, яка нібито опозиційна до нього. Десь ми бачимо, вже щось намічається, але в наступних випусках «Майдан ТБ» ми будемо говорити і про наступників, так би мовити, видатних наших партій, які лідери парламентської, так би мовити, більшості. Ну, а насправді, яке воно? Треба, щоб схаменулися. Я думаю, що ми зараз розклали все по поличкам, і сподівання наше на тверезо мислячу, розумну, патріотично налаштовану, професійну нашу і молодь, і ветеранів, які ще не забули, що у нас все ж таки держава парламентсько-президентська, по-моєму. Так, да, парламентсько. Парламент має бути першим. О, от так. Ну і бажаємо вам всього найкращого. До побачення.